Запальні дискусії, ґрунтовне обговорення та виважене голосування. В такому режимі районні обранці Воловеччини провели більше 2 годин, поки тривало сесійне засідання. На розгляд винесли 26 питань. Оскільки всі вони пройшли відповідні комітети, то й доповідачів зайвий раз не турбували. Однак певні пункти порядку денного все ж вирішили розглянути детальніше. Питання були серйозні, це насамперед, це зміни в бюджет, тобто прийняття тих рішень, щоб виплатити заробітну плату всім працівникам. Перш за все розглянули фінансово-економічний стан району за минулий та 2017 рік. З позитиву спостерігається зростання бюджетних надходжень. Та й загалом рівень добробуту населення, як свідчить статистика, росте. Однак через дотаційність район заборгував тих працівникам освіти та дошкільних закладів. Вони вже й мітингувати планували, проте питання вдалося закрити. Завдяки втручанню губернатора, голови обласної ради, значить, була виділена дотація на виплату заробітної плати на сьогоднішній день у сумі 5 200 000. Питання, яке ж викликало пожвавлення, стосувалося формальності, зміни статутів кількох установ та додавання до їх назви слів «комунальний заклад». Іншими словами, це раніше називалося «комунальна власність Воловецького району». Зараз формулювання йде «спільна власність територіальних громад сіл і селищ району». Хто є власник майна територіальних сіл і селищ району? Чітко ж пише, що? Цей статут, щоб громада могла побачити, що є. Воловецька районна рада стає засновником, фактично, замість Воловецької райдержадміністрації. Ви знаєте, Олег Мілянович, що адміністрація не може бути власником майна. Комунальна. Ви це знаєте. Розпалені гарячим дискутуванням депутати взялись за медицину. Виявляється, районна лікарня знову змінюватиме статут, в чому тамтешній головний лікар вбачає вендетту. У нас рік назад статут прийнятий. Статут прийнятий і всі зміни, які треба було зробити, ми зробили і він підписаний. Тут йде одна така тенденція до того, щоб зняти мене. Кримінальна справа свідчить, що 619 чи 629 тисяч роздано преміальних і роздано 10 або 12 чоловікам. Дісталося і екстреній медицині, адже в район надходить чимало скарг від жителів щодо неналежного надання допомоги. А що гірше, між різними медструктурами існує ворожнеча, і вони грають у пінг-понг пацієнтами. З приймального відділення, чи наоборот, чи швидкої на приймальні, чи з приймального туди, каже, вас мали привезти скоро. У приймальне відділення, то вона прийшла сама, і вони говорять, тими берегами йдуть, то вже ви не можете відрегулювати. Ми ж собою відрегулювати ті питання. Скарг у нас не було, фактів, що швидка десь не виїхала від громадян, дзвінків на гарячу лінію не було. З 2013 року, відколи ми є структурним підрозділом Закарпатського територіального центру. Проте найважливіше питання залишили на десерт. Мова про потенційні інвестиції, запропоновані закордонною енергетичною компанією, яка прагне збудувати найпотужніший в Україні вітровий парк. Загальна сума нормативної грошової оцінки цих ділянок становить 10 549 000, 923 гривні. Поставимо те, що ми пропонуємо, 8%. Від цього це буде давати Воловецькій селищній раді 843 993 гривні в рік орендної плати. По технічних характеристиках вартість проєкта, ну, з розрахунку 1 мегаватт, 1 мільйон євро, це десь порядка 120 мільйонів євро. Це будуть кошти як компанії-інвестора, так і кошти Європейського банку реконструкції та розвитку. Депутати загалом позитивно сприйняли інвестиційний план, однак розділились на табори. Чому не можна було десь, на мою думку, вибрати той, де вже є якийсь промисловий парк, високовольтні лінії, де трошки люди туди не йдуть, навіть воно всюди красиво, але де високовольтна лінія, ми правильно десь вибираємо свій принцип відпочинку і йдемо подалі від цього. Де ж є? Ми що, штрека менше, щоб рот вреда приносить, секунд брезборна менше вреда приносить. Погодили нормативну грошову оцінку, що робить слідуючий крок, що вони можуть далі працювати.
але за умови, що в будь-який момент ми цей проект можемо. Це питання ще треба аналізувати, і з цими інвесторами будуться обговорювати в майбутньому ті питання, які будуть інтересувати громаду. Я думаю, що вони знайдуть у місті з громадою, з депутатським корпусом спільну нормальне рішення. Попри всі застереження, депутати все ж врахували потенційний зиск від вітряків та проголосували за. Втім, вестимуть, що квартальний контроль – виконання інвестором своїх зобов'язань. Загалом детальніше це питання розглядатимуть вже наприкінці грудня, коли районні обранці прийматимуть бюджет. Тоді будуть розкладені остаточні крапки над «і».